З полону на обсервацію 16 квітня відбувся черговий обмін бранцями в форматі «всіх на всіх». З полону до України повернулися 20 незаконно затриманих на окупованих територіях громадян. Серед них як військові, так і цивільні. У зв'язку із всеукраїнським карантином усіх звільнених очікує обов'язкова двотижнева обсервація. Я дуже радий, що зараз першу частину наших громадян України вже звільнено. Це частина, яка перебувала на тимчасово окупованій території Донецької, частково Донецької області. Зараз проводиться дії, щоб звільнили ще частину людей саме з Луганської частини України, тимчасово окупованої, на жаль.